кожна господиня знає, що хатні клопоти рано чи пізно перетворюються на страшенну рутину. Як би ти не любив чистоту, затишок, запах свіжої білизни і здобної випічки, іноді хочеться послати все під три чорти. Але робота сама не зробиться, тож варто подивитися на процес творчо і полюбити його заново. Наприклад, оновити старі набридлі речі можна у веселій компанії, яка скликала всіх не на банальне фарбування джинсів і сорочок, а на загадковий індіго-день. У Дніпрі, виявляється, існують цікаві ініціативи, які досі лишаються невідомими для широкого загалу. От, наприклад, «Індіго». Вже декілька років поспіль невелика компанія людей збирається з однією метою – пофарбувати свій одяг у надзвичайний, насичений синій колір. Здавалося б, у всіх свої примхи. Але не все так просто. Індигомани використовують не фарбу, а спеціальну квітку. Весь денім, качественний денім, який шьють, відшивають в Японії або в Америці, його обов'язково красять именно в индиго. Индиго дает такой уникальный, глубокий синий цвет. Вот. И у нас появилась такая идея попробовать заказать этот набор из Америки и покрасить во дворе какие-то вещи, используя техники тай-дай или шибори. Эксперимент настолько сподобався, что друзья решили встречаться на индиго-паті и надалі. Процесс фарбування совсем не складний, а от результат перевершує всі сподівання. Если мы посмотрим на саму краску, она такого салатового цвета. За счет кислорода она окисляется с ним и получается такой синий цвет. Это сам цветок синтезированный, порошок, который образует, собственно, вот этот раствор, я не знаю, там, краску, дающую вот такой уникальный цвет. Раніше обряд фарбування проводили у певному сімейному колі, а сьогодні «Індіго» вже можна назвати справжнім міні-фестивалем. Організатори такому інтересу до своєї ідеї, звичайно ж, радіють. Фарбують усе. Хтось приходить з новими білими сорочками, а хтось прагне дати друге життя старим улюбленим речам. Карина, жена моя, платье себе показує. Кстати, свадебное платье, да. Свадебное платье? Ну, вона сама себе шила два платья на свадьбу, в общем, вона ж там шиет, в общем, да. Авторский одяг от Карины Гаевой. Вот. Ну да, но оно из такого было белого вельвета. Вот. І вона покрасила його, да, вот, вона тепер голубенька. Поки Олег фарбує принесені речі, гостей пригощають напоями та смачними хот-догами. Так і відбувається із заходу в захід. Дружня атмосфера сприяє втіленню у життя найоригінальніших ідей.